На українсько-угорському кордоні закарпатські митники викрили 42-річного жителя Івано-Франківщини, який приховав від декларування коштовні гаджети. Повертаючись з Італії на мікроавтобусі, чоловік обрав зелений коридор, який дозволяє перевозити товари без декларування та оподаткування, і запевнив, що везе особисті речі, вартість яких не перевищує дозволену митним законодавством – до 500 євро та до 50 кілограм на одну особу. Втім, під час перевірки багажника автомобіля інспектори виявили коробку з гаджетами. Зокрема, 6 ноутів, 3 планшети, 3 мобільні телефони, серед яких iPhone останньої моделі, та 2 штуки безпровідних навушників. Тож, відносно водія складено протокол про порушення митних правил за частиною 2 статті 471 Митного кодексу України. Санкції передбачають накладення штрафу у розмірі 30% вартості предметів правопорушення. Остаточну оцінку предметів правопорушення визначить спеціаліст-експерт.